Джордж Веа, легенда футболу, став президентом Ліберії. За нього проголосували понад 60% виборців. Веа упевнено обійшов віце-президента Джозефа Боакая. 51-річний Веа грав за такі відомі футбольні команди, як Мілан, Челсі, Монако, Манчестер Сіті. Зокрема, у Мілані наприкінці 90-х він грав разом із українцем Андрієм Шевченком. Веа – володар золотого м'яча, його визнавали кращим футболістом Європи і Африки. Також він був послом ЮНІСЕФ і працював над просвітницькою кампанією щодо вірусу Ебола.